вітаю! У студії відкритого новини для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних – далі. У Дніпрі попрощалися із загиблими під час стрілянини на Південмаші. Церемонія відбулася в Палаці культури машинобудівників, куди прийшли колеги по службі, рідні та мешканці міста. Панахиду відслужили за 4 військовослужбовцями та 1 цивільною жінкою, яка працювала на режимному об'єкті контролеркою відомчої воєнізованої охорони. Це 35-річна Віра Лебединець. Вона до останнього не віддавала ключі від дверей Рябчуку, аж поки той не вистрелив їй в голову. Осиротіла її донька, дівчинці 12 років. 3 з нацгвардійців не із Дніпра. Їхні тіла відвезли на батьківщину до Херсонської області. Там і поховали. Родинам загиблих держава виплатить майже по 2 мільйони гривень. 2 місяці тримання під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід для нацгвардійця Артемія Рябчука обрав Кіровський районний суд Дніпра. У своїй промові обвинувачений зізнався у скоєному, сказав, що шкодує і просив вибачення. Нагадаємо, вранці 27 січня приблизно о 4-й солдат-строковик Артемій Рябчук вчинив стрілянину на Південмаші, вбив 5 колег і ще 5 тяжко поранив. Стрілку висунули обвинувачення за 3 статтями – умисне вбивство, дезертирство та викрадення зброї і боєприпасів. Підозрюваному загрожує від 15 років за ґратами до довічного ув'язнення. Зважаючи на те, що зараз не встановлені можливі мотиви діянь підозрюваного, слід діти до висновку про неможливість поміщення Рябчука до гауптвахти Східного територіального управління військовослужби правопорядку Збройних сил України, оскільки це може перешкодити проведенню досудового розслідування та докладному встановленню обставин кримінального правопорушення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 27 березня 2022 року з поміщенням державної установи Дніпровської установи виконання покарань номер 4. Тим часом Державне бюро розслідувань шукає свідків трагедії. Зокрема, жінку, яка підвезла Артемія Рябчука того дня. Як стало відомо, стрілок ще довго блукав поблизу заводу та намагався зупинити попутку. Згодом одна з машин його підібрала, за кермом була жінка. Вона й відвезла Артемія до Підгородного, де його незабаром затримали правоохоронці. Дві тисячі нових захворілих на ковід виявили за добу в Україні. Ушпиталили понад 2300 людей. Водночас кількість тих, хто подолав недугу, залишається незмінною. У кілька разів менше, ніж інфікованих. Загалом в Україні одужали лише 4346 пацієнтів. Антилідерські позиції з розповсюдженням коронавірусу продовжують утримувати західні регіони, а також Одеська, Сумська, Харківська області та Київ. На Дніпропетровщині плюс 781 новий випадок корони. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Виписали з лікарень 222 людини. Найбільше заражених за попередню добу у Дніпрі, Павлограді та Жовтих Водах. Під прицілом – діти. На Дніпропетровщині стрімко зростає кількість дітей, хворих на ковід. Щодня в обласну дитячу лікарню ушпиталюють від 5 до 10 маленьких пацієнтів. Тому в медзакладі розширили відділення до 35 ліжок. Майже всі вже заповнені. Більшість заражених, яких доставляють, мають супутні захворювання. Їм потрібна особлива увага, бо діти переносять хворобу важче. Здебільшого серед пацієнтів – школярі, але були серед захворілих коронавірусом і немовлята. За последние 3 недели увеличилось количество обращений детей на приемное отделение. В среднем это где-то от 70 до 100 детей обращаются за сутки. Симптоматика разная. В основном это дети с лихорадкой, которая плохо снижается. Также у детей проявляется рвота, боль в животе, послабление стула, боль в ушах, насморк. У нас все койки оснащены централизованной подачей кислорода. Запас кислорода у нас достаточный для приема больных. И у нас есть возможность расширять наше отделение еще до минимум 55-60 коек при необходимости. Від сьогодні обов'язково. 31 січня набув чинності наказ МОЗ про обов'язкове щеплення медиків, чиновників та працівників комунальних служб. Тих, хто не зробив імунізацію проти коронавіруса хоча б 1 дозою вакцини, усуватимуть від роботи зі збереженням робочого місця. Але зарплату в цей період не виплачуватимуть. Ці правила не стосуються тих, хто має медичний висновок про протипоказання до щеплень від коронавірусу.
Було рік, стало 9 місяців. За прикладом країн ЄС, в Україні скоротили термін дії ковід-сертифікатів. Новий строк змінюється для всіх типів документа – внутрішнього, іноземного та міжнародного. Чому було прийнято таке рішення та як до нововведень ставляться дніпряни – дивіться в наступному сюжеті. Антон у числі перших, хто зробив бустерне щеплення від коронавірусу у Дніпрі. Про те, що можна вакцинуватися втретє, йому повідомила медсестра. Проконсультувавшись зі своїм сімейним лікарем, і сам щепився, і батьків привів. Я не є фахівцем з імунології, але все ж таки я думаю, що такі речі варто робити на менших періодах, поки імунітет ще більш пам'ятає вакцинацію, щоб зменшити ризики захворювань. За день до возив батьків, вони також робили бустерну дозу, тому що все ж таки за їх життя я більше переживаю навіть, ніж за своє. І ну, для мене було важливо, щоб вони були також з бустерною вакциною. Рішення про скорочення терміну дії ковід-сертифікату з 365 днів до 270 в Україні ухвалили після того, як такий крок зробила у ЄС. Європейський центр з профілактики та контролю захворювань дійшов висновку. Вакцина захищає протягом 6 місяців, після чого імунітет слабше. Щепитися бустерною дозою можна не раніше, як за 6 місяців після завершення повного курсу вакцинації. Для ревакцинації доступні дві вакцини на вибір – Pfizer або Moderna. Дослідження виявили значне зниження імунного захисту саме до вірусу омікрон, який є сьогодні домінуючим у багатьох країнах, в тому числі він стає домінуючим і в Україні. Його особливістю є те, що він, як кажуть, обходить імунний захист, який був вироблений попередніми вакцинаціями проти штаму Дельта. Бустерна доза також відображатиметься в застосунку «Дія». В оновленому ковід-сертифікаті буде зазначатися третя доза і назва тієї вакцини, якою було зроблене останнє щеплення. Саму програму не потрібно застосунок «Дія» перезавантажувати, можна перезамовити. Якщо ви зробили третю дозу вже, да, бустерну, то ви можете перезамовити сертифікат і він вас підтягнеться. Таким чином у всіх користувачів, у яких закінчується термін дії сертифікатів, просто не буде підвантажуватися QR-код і він буде просто недійсний, коли буде проходити перевірка. Скорочення дії ковід-сертифікату викликало неоднозначну реакцію серед дніпрян. Я, звісно, проти цього. Ну, краще б, звісно, цілий рік було, і менше було проблем. Я ставлюся до цього нейтрально. Як прийняли, то, мабуть, так потрібно. Плануєте бустерну дозу? От прямо зараз іду на вакцинацію. Плохо. Лучше, когда он діє рік. Якщо мені треба буде куди-то виїжджати, то 9 місяців у мене закінчиться гораздо раніше. Сертифікат про бустерне щеплення від COVID-19 можна буде згенерувати в Дії вже наприкінці січня. Його термін дії також 9 місяців. Принаймні, поки так декларують. Нині на Дніпропетровщині зробили майже 2 мільйони 800 тисяч щеплень від коронавірусу. З них бустерну дозу отримали 29 тисяч людей. Марія Требушенко, Костянтин Комих та Максим Міщиряков. Open News, телеканал «Відкритий». Німеччина посилила правила в'їзду для українців. Через стрімке поширення корони Україна у списку держав з високим ризиком зараження COVID-19. Про це свідчать дані на сайті Інституту імені Коха. Тож відтепер при перетині кордону туристи мають відбути 10-денний карантин. Але якщо за 5 днів після приїзду людина отримала негативний тест, ізоляцію можна припинити. Виключення для мандрівників, які вакциновані від COVID-19 або вже перехворіли. Натомість діти до 12 років мають пройти 5-денний карантин і можуть завершити його без тесту на COVID-19. Також перед в'їздом до Німеччини слід заповнити форму про реєстрацію на спеціальному сайті та внести туди свої дані про вакцинацію. $2.60 за кілометр. В Україні з'явиться перша платна дорога. Про це повідомив перший заступник голови «Укравтодору» Андрій Івко. Магістраль Краковець-Львів-Броди-Рівне матиме протяжність майже 300 кілометрів і з'єднає Львівську та Рівненську області. На автобані машини рухатимуться зі швидкістю 130 кілометрів на годину, тож водії долатимуть відстань між регіонами вдвічі швидше. Коштуватиме така їзда приблизно 8 євроцентів за кілометр. У гривнях це –
2,60. Зазначимо, платна магістраль матиме й безкоштовну альтернативу. Учасник ДТП дихнув трубочку. В Україні хочуть запровадити обов'язкову перевірку водіїв на алкоголь та наркотики на місці пригоди. Відповідний законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. За документом, якщо на місці ДТП є травмовані чи загиблі, патрульні зможуть перевірити кермувальника просто на дорозі, навіть без його згоди. Автори ініціативи переконані, це дозволить зменшити число автотрощ на українських магістралях. Це були всі новини на цю годину. Будьте і ви обачними на дорогах міста. А я нагадую, що більше новин читайте на сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі у наступному випуску новин.